На сесії Мукачівської районної ради були присутні 28 депутатів. На порядку денному 7 питань. Більшість прийняли в цілому, а це про програму сприяння діяльності органу Державної казначейської служби України в казначейському обслуговуванні установ бюджету району, про внесення змін до програми «Турбота-2019» та про передачу бюджетних установ. Проти, не голосував, утримувався, немає. А от в блозі «Різне» в районних обранців з'явилися питання, і практично всі вони стосувалися бездіяльності в освітньому секторі, а саме гальмування ремонтних робіт у навчальних закладах. Роботи по Станівській школі. Ну, я розумію, що внутрішній санузли треба за них забити, спортзал. Вже якраз підходяща погода. Уніформі дослухався до того, ну і роботи не почалися. Ці та чимало інших об'єктів району залишились без фінансування через ситуацію, що склалася в управлінні освіти Мукачівської РДА. Ми вже повідомляли про начальницю відомства Світлану Кішелю, яка відмовлялася підписувати документи, то перебуваючи на лікарняних, то у відпустці. Дуже багато в нас об'єктів, які не виконуються. Це із Страбічова. Питання йшло, що чому 555 тисяч із травня місяця, це літо, ми спеціально десь виділяли в травні місяці, щоб вирішити ці питання, коли діти вдома, коли будуть канікули. Нічого не робиться, і багато дуже об'єктів. Верхній Куропець, заміна даху, реконструкція. Сільська рада дає 750 тисяч своїх коштів, ми даємо 750. Тобто 1,5 мільйона нічого палець в палець не зробить. Однак буквально вчора рішенням Ужгородського міськрайонного суду Світлану Кішелю від займаної посади відсторонили. І шанс на те, що ці об'єкти до кінця року все ж таки дофінансують і відремонтують, є. На дану ситуацію виконує тут заступник, який начальник відділу освіти, бо там є управління, на нього покладені обов'язки виконувати обов'язки начальника управління. Як воно далі, ну, будемо бачити. Прошла сесія, ми запропонували голові виконуючому, тимчасово виконуючому обов'язки голови адміністрації Андрію Андрійовичу Данканичу, значить, прийняти міри і звільнити із того, тому що дійсно безпорядок у цілому районі. Два рази сесії виносить рішення, ну, бачите, сьогодні поки ніякого рішення немає. Тим не менше, вже є виконуючий обов'язки начальника відділу освіти, як запевнили присутніх, питання щодо ремонту навчальних закладів вирішуватимуть якнайшвидше.